П'ятниця, 11 січня, інформаційний випуск новин на каналі телерадіо компанії «Надвірна». Вітаю, у студії для вас працює Іванна Осташук. Протягом 20 хвилин ми говоримо про головні події краю. Нарешті справа, яка кілька місяців назад викликала значний резонанс у жителів міста Надвірної, отримала своє логічне завершення. У справі про вбивство, яке сталося на початку грудня в центрі міста Надвірна, поставлено крапку. Подробиці скоєння злочину та останнє слово Феміди у цій справі знає наш журналіст Володимир Голіней. 10 місяців назад в районі стадіону «Нафтовик», що знаходиться в центральній частині міста Надвірна, серед білого дня було виявлено тіло чоловіка із слідами насильницької смерті. Тиждень оперативниками велися безрезультатні пошуки підозрюваних та свідків жорстокого вбивства, що не на жарт стурбувало жителів 20-тисячного містечка. Однак, відпрацювавши усі можливі версії по кримінальній справі, прокуратура все ж вийшла на слід вбивці. Як виявилось, причиною жорстокого побиття, яке спричинило смерть 45-річного Геннадія Заграя, стала звичайна п'яна сварка із компаньйоном по чарці. В ході досудового та судового слідства було встановлено вину жителя міста Надвірна у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті потерпілого. При цьому експертизою було встановлено, що потерпілий помер не одразу, а майже день непритомний та все ж живий пролежав під відкритим небом. Уже 10 січня цього року надвірнянським судом було винесено вирок. Засуджений Смирнов. Суд роз'яснював суть вирок про те, що вас визнано винним за статтею 115 частини 1 Кримінального кодексу України. Вам призначено покарання 9 років 6 місяців позбавлення волі. Срок відбуття покарання у вас рахується з 9 березня, тобто з часу затримання. Запобіжний захід вам залишається попереднє тримання під вартою. Цивільний позов потерпілий Заграй задоволений повністю в повному обсязі. Стягується з вас 14 тисяч 34 гривні майнової шкоди, 50 тисяч гривень моральної шкоди, 4 тисячі гривень судових витрат з наданням пояснень, з наданням юридичної допомоги адвокатам. Крім того, з вас стягаються всі судові витрати, зокрема при експертизах НДКЦ Івано-Франківського в усіх кільканадцять, майже 20 штук, загальна сума їх становить 16 тисяч 63 гривні 24 копійки. Крім того, з вас стягуються аналогічні судові витрати за проведення експертиз в користь НДКЦ Головного управління Львівської області, а зокрема сума 12 тисяч 735 гривень 36 копійки. Отож, справедливості досягнуто, вину підсудного доказано, він її частково визнав і тепер майже на 10 років відправиться за грати та виплатить близько 80 тисяч гривень компенсації та витрат. Це не поверне життя загиблому, однак повинно послужити пересторогою, оскільки все б обійшлось, якби не зловживання оковитою. Тому особливо у святковий період нагадуємо, що зловживання алкоголем не тільки шкідливе для вашого здоров'я, але й може призвести до небажаних ба навіть трагічних наслідків. У наш час стати такими, як вони, ризикне далеко не кожна жінка. Народити дитину та ще й виховати її, випроводити в доросле життя – це не тільки почесна, але й відповідальна місія, якої не побоялись героїні нашого сюжету, тому й виконали по 5 і більше разів. За це були нагороджені званням «Мати-героїня». Що треба для отримання цього звання та чи дає воно якісь реальні привілеї, знають і наші журналісти. Почесне звання України «Мати-героїня» у нашій державі було встановлено у 2005 році з метою посилення уваги до проблем народжуваності і зміцнення інституту сім'ї, відзначення кращих матерів, які забезпечують належні умови для всебічного розвитку дітей, зміцнення їх здоров'я і духовного розвитку. Це звання присвоюється жінкам-громадянкам Незалежної України і є найвищою державною нагородою для багатодітних матерів. Нещодавно більше десятки жінок, що проживають у Надвірнянському районі, прийняли привітання представників районної влади із присвоєнням їм звання «Мати-героїня». Самі знаєте, як то було, ті пережиття, як то виховати 5 і більше дітей, яка то праця, які то недоспані ночі, скільки то переживань, скільки то хвилювань. У мене самого тепер народився 3-й син, і я тільки частинку цього можу зрозуміти. Але повірте, що ніякий батько все одно не зрозуміє того, що переживає мама. Я вам хочу побажати щастя і здоров'я ваших рідних, ваших близьких, діточок, онуків. Повідавати їх заміж, поженити, аби вони були щасливі. Ну і то, я думаю, тільки саме менше, що держава може зробити для вас. Тут фактично оцінити вашу заслугу тут ні матеріально, ні словами ніяк не можна. Це далеко не усі жительки нашого району, що отримали дану нагороду у 2012 році. Загалом по району ми маємо майже 1500 матерів-героїнь, тобто тих людей, які претендують, можуть претендувати на це почесне звання. За 2012 рік у нас присвоєно 640 матерям почесне звання «Мати-героїня», також виплачені вже кошти.
Загалом з 1500 вже 840 жінок отримали це звання, ну а решта жінок ще чекають своєї черги на підписання указу президента про присвоєння їм почесного цього звання. Зі слів заступника голови Надвірнянської районної державної адміністрації з гуманітарних питань Богдани Ковалюк, кожна жінка, що отримала цю нагороду, крім одноразової допомоги, розмір якої постійно збільшується, і для цих матерів становить 10 700 гривень, мають ряд пільг. Зокрема, жінки, які народили 5 або більше дітей і виховали їх до 8-річного віку, мають 50% знижку на оплату комунальних послуг та квартирної плати, звільнення від сплати за харчування дітей у державних і комунальних дошкільних навчальних закладах та ряд інших пільг, передбачених законодавством України. Обласний фестиваль «Різдво в Карпатах» став вже доброю традицією на Прикарпатті. Цьогоріч він пройшов у чудовому палаці культури в Богородчанах. У заході взяли участь понад 20 творчих колективів з усієї Івано-Франківщини. Колядував з колядниками і наш журналіст Всеволод Кисилевський. Вже третій рік поспіль на Івано-Франківщині відбувається фольклорний фестиваль «Різдво в Карпатах». Творчі колективи з усього Прикарпаття з'їхали з 9 січня до райцентру Богородчани на традиційний обласний фестиваль. Цьогоріч святкове дійство зібрало понад 400 учасників. Захід розпочався святковою ходою учасників фестивалю до Палацу культури. Загалом більше 20 різних творчих колективів понад 4 години зачаровували своєю творчістю глядачів. На свято прибули гості з Івано-Франківська. Заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Роман Іваницький та перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Також у святі взяли участь місцева влада Богородчанщини, розділивши радість свята з громадою та учасниками фестивалю. В свою чергу перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький зазначив. Чому проводиться у Богородчанах? Ну, кілька можна вишукувати різних причин. Одна з перших, одне з тих, що Богородчани – це один з небагатьох населених пунктів в Україні, де назву його пов'язують все-таки з Богородицею, з народженням Бога. Можливо, тому що, люди, ті, котрі опікуються, переймаються, ініціювали цей фестиваль тут, є натхненники, є ті люди, які культивують, які підтримують, які протягом років наполягають на тому, щоб він відбувався тут. Напевно, тут є окрема специфічна аура людей, глядачів, слухачів, тих, хто вміє не лише сприйняти сам факт радісний народження Ісуса Христа, тішитися як християнин, як людина, як українець, але, напевно, тут є ще і вдячні в мистецькому плані слухачі, поціновувачі мистецтва. Кращі народні аматорські колективи області демонстрували свої традиції коляди. Зокрема, вразив оригінальністю фольклорний колектив з Надвірнянського районного будинку культури. Неповторним співом та реалізованою постановкою зачарував зал. Тож радість велика, і людина веселиться, і худібка дика. Але якби ви знали, добрі люди, як довго ми до вас брели, як тяжко мені було витягнути із берлоги сонного ведмедя, хурделиці і завірюхи всі стежини замили, промокли мої ноги, а він мені ще й стогне, вимагає мед. А звідки ж мед серед зими? Всі бджоли вулики позакривали. Тяжка циганська доля. А може ви його медком почастували? Тоді буде прудким і гожим, і танцювати буде до упаду. А я вам доки поворожу, а може й когось приворожу. Все розповім і по руці, і по картах. Чи не найяскравішим з-поміж усіх гуцульських та покутських вертепів цьогоріч були представлені колективи Богородчанщини. Вони цьогоріч мали найбільше представництво на фестивалі. Фестиваль залишив по собі незабутні враження, святковий настрій, а також пригадав народні традиції святкування Різдва. Підсумки Федерації дзюдо України за 2012 рік підведено. У десятку кращих спортсменів потрапили і надвірнянці. Загалом Надвірнянська спортивна юнацька школа Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімія» Прикарпаття відома на всю державу. Звідти вийшли десятки призерів України, Європи та світу. Про спортивні події, змагання та перемоги з уст наших дзюдоїстів.
Підсумки підведено, кращих дзюдоїстів України визначено. Про це поінформував Євген Боднарук, старший тренер ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Надвірнянська спортсменка Олена Сайко здобула дві вагомі світові нагороди. Спершу на чемпіонаті світу по самбо серед дорослих виборола бронзу, а згодом перемогла на Кубку світу серед студентів, який проходив у російській Казані, де виступала за Прикарпатський університет. На цьому ж кубку здобув бронзову нагороду і Михайло Іличук, який тренується під керівництвом тренера Геннадія Левицького, і виступав за Тернопільський національний економічний університет. Також наші спортсмени повернулися з чемпіонату юнаків, де Радошинська Тетяна у ваговій категорії 52 кілограми виборола перше місце. Дудка Сніжана і Максим Токарчук здобули бронзові нагороди. Старші спортсмени вже почнуть приміряти ліцензійні турніри, що ми вже можемо, тому що вже підросли. І той же Михайло Іличук з Яремче, вже підріс Юрій Пожар, вже підріс Давид Харибава, вже підросла Олена Сайко, яка вже готова посражатися за ліцензію. І в нас дуже молода, талановита спортсменка Наталія Ільків, яка перед тим виграла дві юнацькі Європи, виграла Олімпійські ігри серед школярів. Тобто ця дівчинка подає дуже великі нам надії. Я думаю, що ми вже цей рік, 2013, будемо пробувати ці ліцензійні суперкубки світу, щоб подивитися, на якому наші спортсмени рівні. Ну і якщо знайдемо хорошого мецената, який вкладе в нас кошти, то, звичайно, будемо думати, що результат буде. Про свої успіхи у 2012 році розповіли надвірнянські спортсмени і запевнили, що на досягнутому не зупиняться, а будуть йти вперед. Це був Кубок світу по студентам, який проходив в місто Казань, це Росія. Я там боролася 4 сутички, можна сказати, що це досить були важкі змагання. Були мої конкуренти, з якими я боролася на чемпіонаті світу, на чемпіонаті Європи. Останні змагання були в Естонії, в Таліні. Їздили туди, там були нормальні сильні змагання, чемпіонат Європи. Став я там третє місце зайняв. Боровся серед юніорів, серед кадетів. Став третій, боровся 4 сутички. Останні мої змагання, на яких я приймала участь, це чемпіонат світу по самбо, який проходив у Болгарії в Софії. Там я принесла золоту медаль, єдину золоту медаль для України. Провела 4 поєдинки. Першу зустріч боролася із спортсменкою із Туркменістану. Другу зустріч боролася із росіянкою. Росіянка була досить сильна, тому що боротьба самбо в Росії досить розвинута. За вихід в фінал я боролася із білоруською. Мені довелося серйозно налаштуватися, тому що з білоруською я вже не перший раз боролася, і вона досить серйозно суперниця для мене. Останні змагання я провів свої в Казані, в Росії. Це був Кубок світу серед студентів. На цих змаганнях було понад 40 країн, приймали участь. Я став бронзовим призером в боротьбі за третє місце. Я виграв спортсмена з Росії. Приїхав із чемпіонату України серед молоді по боротьбі самбо. На даних змаганнях я виборов перше місце. Ну, я відштовхуюсь від того, що кожній людині дається відносно того, як людина трудиться. Так що ми тут відносно працювали немало для того, щоб показати хороший результат. Водночас тренер нам давав настанови, ми виконували. Ось маємо даний результат, зайняли дівчата нашої командою зайняли перше місце командою. Ми хлопці зайняли друге місце, чуть-чуть не вистачило до першого, наша вийшла інша команда, але попри це показали хороший результат. Це всі новини на сьогодні. Добігає до кінця останній робочий день попереду вихідні, тож колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного настрою та приємного відпочинку. На все добре!